Вітаю, громада! Молодіжний центр «Смарт» продовжує знімати цікаві історії про людей громади. Сьогодні у нас в гостях Кононенко Ганна Андріївна, випускниця кафедри термічної обробки металів Національної металургійної академії України 2004 року, кандидатка технічних наук, старша наукова співробітниця Інституту чорної металургії Національної академії наук України. Основним напрямком роботи пані Ганни є розвиток наукових і технологічних положень термічної обробки залізничних коліс. Пані Ганно, скільки незрозумілих слів і дуже важких, розкажіть, будь ласка, як так сталося, що ви займаєтесь саме таким? Я вітаю мешканців Слобожанського. Дуже радію з того, що приймаю участь у цьому проєкті. І дозвольте трошки пояснити ті незрозумілі слова, що щойно ми почули. В металургійну академію досить випадково прийшла. Але за роки навчання захопилася спеціальністю, і коли з'явилася можливість продовжити займатися в цьому напрямку, із задоволенням нею скористалася. Пані Ганно, розкажіть, будь ласка, про ваше дитинство. Можливо, були якісь у дитинстві такі моменти, які наштовхнули вас все-таки стати науковицею. Де пройшло ваше дитинство? Моє дитинство пройшло у селищі Слобожанському. Навчалася я у першій середній школі, приймала участь у багатьох гуртках. Одним з них була молода академія наук за напрямком біологія. Приймала участь у науковому проєкті. А розкажіть, будь ласка, про цей науковий проєкт шкільний. Чим саме ви там займалися? Ми досліджували стан річок нашої області. Темою нашого проєкту була річка Кільчень. Досліджували і інформативну складову, і проводили досліди на місцевості. Ми відбирали проби води на різній глибині через певний час, досліджували в лабораторії її склад і робили висновки про екологічний стан річки. Наскільки важко було чи легко вам все-таки займатися цими дослідженнями? Адже матеріальна база на сьогоднішній день у НВК дуже гарна, а раніше ми знаємо, що не було такого гарного фінансування. Хочу сказати, що завжди наука і дослідження, вони тримаються на ентузіастах. І зараз, наприклад, в нашому інституті теж не дуже гарна там база. Щось залишилося від минулого, щось потрошку оновлюємо. Важко. Але і тоді у шкільному проєкті, і зараз це коли людина хоче, вона зробить. Ми просили підтримки у чинних лабораторій, ми туди зверталися, десь також на інтересі тих співробітників, десь нашим коштом. Так, бази не було, але коли є мета, ти це зробиш. Це був конкурсний проєкт. Такі гуртки були в інших школах нашої області. І цікаво було порівнювати, як по-іншому підходили. В когось це була як стінгазета, якісь картинки на форматі там А1, щось намалювали і сказали, що це дослідження про річку. Хтось зробив концертну програму з тематикою, а таке дослідження було тільки в нас. І це дуже вирізняло наш проєкт, і журі віддало нам перевагу. А розкажіть, будь ласка, як ви презентували свій проєкт, бо не на А4, не концерт. Це було порівняно з науковою доповіддю на конференції. Який найулюбленіший предмет був у школі? Мені завжди була цікава математика, бо я отримувала задоволення від того, що воно виходить. Мені математика дуже подобається тим, що на кожну задачу є конкретна відповідь, і вона єдина правильна. Пані Ганно, як ви обирали професію для вступу? За пробними іспитами, за кількістю балів на таку спеціальність, як мені хотілося на той час, мені не вийшло вступити. Запропонували менш популярну спеціальність – металознавство. Я не уявляла, що це таке, чим займаються ці люди, що я буду робити у майбутньому. Але це був шанс вже, навчаючись в 11 класі, вже стати студенткою. Я вирішила, що треба цим шансом скористатися, а там побачимо.
Скажіть, будь ласка, ви як дослідниця, чи працюєте над створенням нових видів металів, нових сплавів, можливо? Так, у нас і в інституті є сталеплавільний комплекс, де ми можемо виготовляти сталі дослідного хімічного складу. Але потрібно розуміти, чого і скільки додати, щоб воно спрацювало і отримали той результат, до якого ми прагнемо. А давайте повернемось до ось цього, як я казала, обробка, технологічні положення термічної обробки залізничних коліс. Що саме мається на увазі? Як це? Бо звучить якось дуже незрозуміло, але здавалося б, залізниця – це те, що актуально. Термічна обробка залізничних коліс тривалий час була за одними і тими самими режимами, які були дуже гарно відпрацьовані багато років тому. Але сучасні потреби залізниці, вони включають не одну сталь. Коли міняється хімічний склад, то він потребує інших умов охолодження з гарячого стану. І саме розробка тих самих режимів, які дозволять розкрити потенціал сталі нового дослідного складу, це і є напрямком моєї діяльності. Асоціації з металом у нас у кожного, мабуть, свої. Чи задають діти, знайомі вам питання про метали, про обробку і тому подібне? Так, досить часто в мене є цікаві друзі, які якісь дізнаються новинки, десь хтось щось зробив, застосував і питають, наскільки це реально, а як це можна зробити вдома. Наприклад, в мене є друзі, наша аматорська команда гірськолижників, і коли наш керівник команди дізнається, що якісь там метали застосували при виготовленні лиж або там якусь застосували систему, часто до мене приходять і спрашують, а як це воно має працювати. Останнім часом Академія наук багато докладає зусиль для того, щоб суспільство знало, чим ми займаємось, хоч трошечки пояснювати, бо деякий розрив існує, що ми самі собі щось робимо, ми дуже класні, круті, але люди не знають, чим ми займаємось. Зараз багато проєктів, які підштовхують і нас, і академію для того, щоб ми доносили, що ми робимо. І люди розуміли, що ми потрібні. Ви сказали, що у вас є друзі-лижники. Тобто це ваше хобі? Так, в нас є аматорська команда гірськолижників у Дніпрі. Ми приймаємо участь у змаганнях, проводимо тренування, а також працюємо інструкторами в лавині у Дніпрі. А з чого ви починали? Оскільки я взагалі дуже активна, ще поза межами основної роботи, це і там, піший туризм по горах, і парашутний спорт, то похід у лавину – це було спроба чогось нового, цікавого, спробую чогось ще навчитись, бо вважаю, що вчитися потрібно весь час. Прийшла, замовила інструктора, після кількох занять в мене стало добре получатися, долучилася до команди, запросили до тренувань. І так в мене з'явилися і нові друзі, і цікаве хобі. Скажіть, будь ласка, ви розказували про піші походи. Можливо, є історія, яка запам'яталася з походу? Запам'ятовується, коли є щось нестандартне, коли ти просто приходиш в гори як додому на відпочинок від міста, від роботи інтенсивної, ти приходиш і отримуєш це єднання з природою, є можливість осягнути її велич. Але з таких, що запам'яталося, це був нещасний випадок. І це була така історія, яку рятувальники ще потім кілька років переповідали, як випадок, який вимагав дуже багато зусиль і підтримки як і місцевих, так і кількох бригад. Бо в нашому колективі була людина з вагою понад 130 кілограмів і стався перелам на верхівці гори 1600 метрів. І його доправляли вниз кілька днів.
на ношах, і це було важко, надважко. А розкажіть, будь ласка, про подорожі. Яка подорож була найцікавішою? Коли ми на машині подорожували по країнах Скандинавії, ми вирушили з України машиною і доїхали до полярного кола. Були у гостях у Санта-Клауса, бачили фьорди. Наскільки селище Слобожанське схоже на європейське містечко чи селище? Воно дуже наближене, бо європейські країни, а саме такі невеличкі містечки, відрізняються порядком і чистотою. Це найперше, коли все охайне, коли все однотипне, в одному стилі, і Слобожанське до цього наближується. Це таке сучасне і зручне для мешканців. На вашу думку, що сприяє тому, що Слобожанське наближене до європейських містечок? Я вважаю, що це велика праця нашої адміністрації, нашого селища. І відчувається, що ця робота, вона йде у тандемі з мешканцями. Чи хотіли б ви виїхати із Слобожанського кудись в іншу країну чи в інше місто? Так, кажуть, що гарно там, де нас немає. Я вважаю, що треба робити гарним те місто, місце, де ти живеш. І тоді буде все гаразд. Чи є у вас бажання навчати чи розповідати дітям Слобожанської громади про свою наукову діяльність і взагалі про науку, наскільки це актуально? Я вважаю, що дуже потрібно, щоб молодь мала інформацію про різні професії і спеціальності, оскільки зачасту ми знаємо кілька найпоширеніших, ті, що ми бачимо щодня. Це лікар, вчителька, програмісти, бо це зараз модно, але насправді дуже багато цікавих професій, про які ми ніколи не чули. І якщо була б можливість розповісти про мою спеціальність, я з задоволенням це б зробила, оскільки я в неї закохана. Я відчуваю себе просто якимсь чарівником, який володіє магією, коли у металі не змінюється склад, не змінюється форма, а за рахунок термічної обробки, коли ми якось впливаємо на нього, ми отримуємо зовсім інші властивості і можливості. Так випадково сталося, як ви вже сказали, що ви випадково вступили на цю спеціальність, навчалися. Скажіть, будь ласка, чи були люди, які змінювали ваше життя і направляли вас по життю, які впливали на вас? В науковій діяльності я дуже пишаюся тим, що починала працювати під керівництвом Узлова Івана Герасимовича, який був основоположником цієї термічної обробки залізничних коліс на нашому заводі Інтерпайп НТЗ у 70-х роках, коли це тільки воно все освоювалося, будувалося. І який був учнем Стародубова Кирила Федоровича, який вперше у світі запропонував термічну обробку самовідпуском, коли виключалося окремий нагрів наступної обробки. Все-таки складається таке враження, що ви стоїте, жінка такий сталевар на великому заводі і проводите дослідження. Чи це все-таки робота в лабораторії? Більшою мірою в лабораторії, але завжди всі дослідження мають завершуватися випробуваннями в промислових умовах. Можна в пробірці отримати гарні результати, але в масштабі, у виробництві поточному це трошки інші умови. Тобто на заводах ви все-таки буваєте і на залізниці теж досліджуєте ось ті колеса? З виробником ми більше співпрацюємо, бо ми маємо якісь спільні проекти, спільні дослідження. Часто ініціюють якісь задачі, нам ставить саме виробник коліс. Щодо випробувань вже у споживача в Укрзалізниці, такі теж бувають, але то вже коли ми виходимо на експлуатаційні випробування, коли це вже залізниця приймає наші розробки до впровадження. Я зараз в руках тримаю ось
таку книгу «Розробка сталей для металопродукції залізничного призначення». І я бачу, що ви тут є в авторстві. Розкажіть, будь ласка, про ось цю книгу. Про що тут? У цій книзі узагальнені результати кількох останніх років роботи, і вони стосуються саме розробки нових сталей, нового складу, оскільки ми бачимо розвиток потреби в тому, щоб була спеціалізація під різні умови експлуатації, різні сталі з різними властивостями. На зараз в основному це експлуатується одна марка залізничних коліс. Вона має свої різні проблеми і потрібно вдосконалювати її хімічний склад. Ви працюєте безпосередньо із сталлю як металом? Чи, можливо, і матеріали у вас є, наприклад, руда, для того, щоб вносити зміни в цей метал? Інститут чорної металургії включає в себе підрозділи, які займаються дослідженнями на всіх етапах виробництва. Це і підготовка руди, і доменне виробництво, сталеплавильне виробництво, деформаційна обробка та термічна обробка і матеріалознавство. Наскільки Україна конкурентна у світі у виробництві металів? Що стосується виробництва металу, ми можемо конкурувати за рахунок ціни, але весь час у нас є перепони, то електроенергія в нас подорожчала, то якісь там податки збільшили. Але що стосується інтелектуальної складової, знову ж таки, коли це не просто метал, а вже виріб, то в цьому сенсі, що стосується залізничних коліс, то український виробник займає досить високу позицію, оскільки і європейські країни купляють колеса, бо їх якість досить висока. Але й разом з тим наш виробник залізничних коліс часто приймає участь у конкурсних проєктах, коли споживачі європейські залізниці задають якісь особливі властивості для залізничних коліс і дають таку задачу виробникам, щоб вони розробили щось нове. І дуже приємно, що наш завод завжди намагається презентувати якусь нову марку, підвищити якість коліс, і ми маємо можливість їм допомагати. Ви сказали якість коліс. У чому виражається якість коліс? Бо, як на мене, воно кругле. А далі, яка якість колеса може бути, які критерії якості колеса? Ми всі також розуміємо, що колесо має бути надійним і довговічним, щоб воно не зруйнувалося в процесі експлуатації, працювало якомога довше. І для того, щоб забезпечувати ці властивості, є певні характеристики. Наприклад, це забрудненість неметалевими включеннями. Ми можемо рафінувати метал, розкислювати глибоко. Розкажіть, будь ласка, як саме ви тестуєте колеса? Це, можливо, якесь там пресування, термічна обробка? Наскільки відрізняється температура, коливання температури? Наскільки великий це мінус і наскільки великий плюс? Деформація і термічна обробка – це складові технологічного процесу, в результаті яких ми отримуємо колесо готове. Серед випробувань передбачені при мінус 60 градусів ударні випробування. Наприклад, є таке випробування на НТЗ, коли на колесо з висоти падає досить велика вага, і контролюють, наскільки вигнувся диск і чи немає в ньому пошкоджень. Ви сказали, що ви співпрацюєте із Інтерпайп. Наскільки тісна у вас співпраця? Наша співпраця заклалася ще на етапах будування заводу. Це в нас дуже гарні традиції, коли завод співпрацює з нашим інститутом. Періодично звертаються до нас за консультаціями, коли щось десь не отримали якісь властивості. Якісь є ідеї, хочеться з кимось проконсультуватися, завжди звертаються до нас і ми радуємо, допомагаємо. Скажіть, будь ласка, наскільки в Україні розвинута галузь
металевої обробки чи обробки металів? Чи це тільки в Дніпропетровській і Запорізькій області, чи, можливо, десь в інших куточках країни? Наш інститут співпрацює з підприємствами Метінвеста, це і Азовсталь, і Запоріжсталь, і також з ДМК співпрацюємо. У нас наближається вже вступна кампанія. Що б ви порадили випускникам? В моєму випадку мені пощастило, що та спеціальність, яку я отримала, мене зацікавила. Хотілося б побажати майбутнім вступникам уважно віднестися до вибору майбутньої професії і дивитися більш широко на це питання, щоб це не було те, що ви бачите щодня, а щось, можливо, що буде близьке саме для вас. Якщо когось зацікавила металознавство, термічна обробка, я хотіла б залишити таку книгу у вас в молодіжному центрі. На вашу думку, у чому переваги для молоді, яка піде в науку? По-перше, це дуже цікаво, це творча робота. І це можливість спілкування з цікавими людьми, можливість міжнародної співпраці і визнання на міжнародному рівні своїх результатів. Тоді ми бажаємо вам здійснити світове відкриття у науці. І на цьому ми завершимо наш випуск, а молоді порадимо: ідіть в науку і робіть відкриття. Розвивайте себе та нашу країну. На все добре!